Фундація «Міжнародний рух Польщі» передала гуманітарну допомогу Кропивницькій центральній районній лікарні. Благодійники надали харчові набори, газові балони з польовою кухнею, медикаменти та речі першої невідкладної допомоги травмованим. З перших днів війни ми активно долучаємося, і я, і наш депутатський корпус залучаємо допомогу від міжнародних партнерів. І щоденно, щотижнево ми отримуємо допомогу і передаємо лікарні. Вкрай потрібно в цей нелегкий і важкий час для країни. От це, так скажем, є необхідним те, що нам зараз на цей час є, так скажем, ми використовуємо для наших пацієнтів. У нас на даний час багато є пацієнтів.